Добрый вечер. Фонд «Ласка», город Николаев, приветствует слушателей сегодняшнего вебинара «Продукты от Приватбанка». Вебинар проводится в рамках украинского проекта «Бизнес-развитие плодоовощеводства». О программах государственных компенсаций для агробизнеса и варианта финансирования аграриев от Приватбанка расскажет руководитель направления кредитования малого и среднего бизнеса Марина Бабенко. Прошу вас. Добрый день. Шановні слухачі, буквально декілька слів про себе. Так, я займаюся кредитуванням малого та середнього бізнесу вже понад 15 років. І хочу зазначити, що у нас дуже багато аграріїв у регіоні, тому, звичайно, дуже велика частина цих кредитів припадає саме на агробізнес. Сьогодні, також, як зазначили, мова піде про програми державної підтримки агроклієнтів та про те, як можна отримати фінансування для агробізнесу у Приватбанку. Я думаю, ні для кого не секрет, два найважливіші питання для усіх підприємців, підприємств, неважливо навіть, чим займаються ці підприємства, це знання, так? А також фінансування. То сьогодні ми будемо отримувати знання, як отримати фінансування. Я бачу вже плюсики у чаті. Мене добре чуть, я розумію, так? Так. Тому продовжимо. І безпосередньо до нашого вебінару. У Приватбанку обслуговується понад 11 тисяч юридичних осіб та понад 3 тисячі приватних підприємців, які відносяться саме до агросектору. І це понад 40% від усієї частки агробізнесу України. Тобто дуже велика частина саме клієнтів Приватбанку. Тому Приватбанк розробив дуже багато програм для агробізнесу. Існують у державі у нас програми компенсації для агробізнесу, і я хочу зазначити, що у 2017 та 2018 році Приватбанк приймав, як державний банк, приймав участь у всіх державних компенсаціях. І хочу окремо вам показати на слайді, так, який ми з вами бачимо, результати роботи за програмами компенсацій за цей період. Якщо у 2017 році ми прийняли 700 заявок, то у 2018 це вже було 7800 заявок від аграріїв на отримання різного роду компенсацій від держави. І розмір виплат склав понад 400 мільйонів гривень у 2018 році. Це по клієнтах Приватбанку. А це складає більше, ніж 65% від усіх клієнтів, які взагалі в Україні отримали компенсацію. Я думаю, що цифри значні, але є можливість їх збільшити. Тому що, на жаль, менша частина представників агробізнесу звертається до нас за отриманням компенсацій. І так, які ж саме компенсації можуть отримати фермерські господарства та представники агробізнесу від держави? Це основних 5 програм, навіть 6, якщо розділяти вже їх більш щільно. Це компенсація 25% вартості сільськогосподарської техніки, а також компенсація 15% вартості сільськогосподарської техніки. Це дві різні програми можна розділити. Компенсація відсотків за кредитами для тих, хто займається вирощуванням, а також для тих, хто займається тваринництвом. Також компенсація частини кредитів, не відсотків, а саме тіла кредитів для тих, хто займається будівництвом або реконструкцією тваринницьких комплексів. Також є програма компенсації вартості насіння. І більш докладніше хочу вам буквально по декілька слів по кожній з програм. Адже саме
відсутність достатньої інформації, так, у нас призводить до того, що фермери не звертаються ні до банку за кредитами, ні до держави за компенсаціями. Так? І так, перша програма, хочу зазначити, це компенсація вартості насіння. Компенсується 80% від вартості насіння. Насіння повинно бути вітчизняної селекції, категорії базове або сертифіковане, і компенсується до 60 тисяч на одне господарство. Я вважаю, що це, ну, скажімо так, дуже теж гарний внесок у розвиток агробізнесу. Наступна програма, яка користується великою популярністю, це здешевлення кредитів. Для саме перша програма – це здешевлення кредитів для фермерів. Компенсуються відсотки, що сплачені протягом поточного року. Компенсація не може бути вище за ставку кредитного договору мінус 1 відсотковий пункт. Ну, скажу одразу, дуже складно для розуміння. Якщо своїми словами, то держава компенсує усі відсотки за винятком 1% річного. Припустимо, ви отримали кредит у банку, у будь-якому державному банку, припустимо, у Приватбанку, під 19% річних, то компенсації підлягає 18%, тобто ви заплатите за даний кредит лише 1% річних. Це, ну, звучить майже неймовірно, але це так, і клієнти дійсно подають такі заявки і отримують компенсацію від держави. Але розмір компенсації не може перевищувати 1,5 облікової ставки Нацбанку. На сьогодні облікова ставка Нацбанку 18, тому не більше, ніж 1,5 від 18%. Але наші 18%, які підлягають компенсацію, не перевищують 1,5 облікової ставки Нацбанку. Тобто 1% річних по кредиту – це реально. Також здешевленню підлягають кредити у тваринництві. Так само компенсується не більше, ніж 1,5% облікової ставки Нацбанку, але за мінусом 3 відсоткових пунктів. Тобто ви заплатите за кредит 3% річних, якщо ви займаєтесь тваринництвом. Яким видам тваринництва так підлягають під компенсацію? Це вівчарство, козівництво, бджільництво, звіринництво, кролівництво, шовківництво та аквакультури. Будь ласка, можете це подивитись на слайді. Компенсація вартості техніки 25 та 15% річних. Це найбільший відсоток з усіх програм компенсацій, які ми отримували від вас, від ваших колег, аграріїв у 2017 та 2018 році. Мабуть, понад 80% – це заявки на компенсацію саме вартості техніки. Тобто реально придбати техніку або за свої кошти, або у кредит та отримати 25% та, у вигляді компенсації. Для деяких фермерських господарств 25 плюс 15, тобто 40% вартості техніки можна компенсувати. Також підпадають під компенсацію, як я вже зазначала, існує ще одна державна програма на будівництво тваринницьких комплексів. Компенсується тіло кредиту у розмірі 25%. А тепер безпосередньо до програм кредитування Приватбанку. Хочу зазначити основне, Приватбанк на сьогодні кредитує. Понад 15 різних кредитних програм розроблено для підприємств та підприємців. Із них ми окремо виділили деякі програми
саме для аграріїв. Чому? Тому що аграрії, у них свій сезонний графік роботи, і вони потребують особливих умов. Ми собі поставили задачу у 2019 році прокредитувати малий та середній бізнес України понад 8 мільярдів гривень. Я хочу вам сказати, що ми обов'язково виконаємо це завдання, тому що є попит, тому що є усі можливості, є кошти, і прошу звертатися до Приватбанку за усіми кредитними продуктами. Тепер саме про ті продукти, які беруть участь у програмах агрокомпенсації. Можна виділити з них основні. Це у нас кредити на придбання сільськогосподарської техніки, це у нас кредитні лінії відновлювальні та невідновлювальні, агросезон під заставу депозитів, також є кредитні лінії, а також програма КУП та АгроКУП для агробізнесу. І докладніше про кожну програму. Кредит на фінансування сільськогосподарської техніки можна отримати терміном до 5 років під 19% річних. Сума фінансування буде складати від 200 тисяч гривень до 90% від вартості техніки. Аванс буде складати від 10% вартості техніки, якщо техніка вітчизняна, і від 50%, якщо техніка імпортна. При цьому графік платежів можна адаптувати, тобто для аграріїв можна сплачувати тіло кредиту лише у сезонні місяці. Ви можете обрати собі 2-3 або більше місяців, в які вам буде зручно погасити тіло кредиту. Відсотки погашаються щомісяця. Друга програма, котра теж користується популярністю, це лізинг сільськогосподарської техніки, також лізинг обладнання та транспорту. Але хочу зазначити, якщо ви хочете отримати компенсацію по лізингу, то під державні програми, які я озвучила раніше, лізинг не підпадає. Чому? Тому що якщо ми оформлюємо лізинг, то у цьому випадку техніка оформлюється на банк, а не на клієнта. Тому обережно будьте уважні, коли ви обираєте програму кредитування. Для цього ми розробили спеціальну програму саме кредит на придбання сільськогосподарської техніки, а не лізинг. Умови фінансування по кредитних лініях. У банку декілька видів кредитних ліній є. Це поновлювальна кредитна лінія, непоновлювальна кредитна лінія та кредитна лінія для аграріїв агросезон. Якщо йде мова про поновлювальну кредитну лінію, то у більшості випадків це метою цього кредиту є поповнення обігових коштів. Видається кредитна лінія до 12 місяців, але кожні 90 або 180 днів треба її повністю погашати, обнулювати, так, як ми кажемо. Так? Є інвестиційний кредит, це не поновлювальна кредитна лінія, терміном до 5 років можна отримати фінансування та погашати рівними частинами протягом 5 років. Відсоткова ставка буде складати 19% річних. Та кредитна лінія агросезон. Агросезон адаптований під аграріїв. Яким чином? Ви отримуєте кредитну лінію від 500 тисяч гривень і маєте гнучкий графік погашення. Погашаєте тіло кредиту у грудні, січні та лютому. Відсоткова ставка також 19% річних. Усі кредитні лінії видаються під заставу. І найпопулярніший продукт для усіх, мабуть, підприємців, усіх видів, усіх галузів, також для аграріїв – це програма фінансування КУП, а для аграріїв окремо – це АгроКУП. Чому він популярний? Тому що видається дуже зручно, швидко і не потребує застави.
Які умови фінансування по цій програмі? Відсоткова ставка для аграріїв перші 6 місяців буде становити 1,8% від суми отриманого кредиту. Наступні 6 місяців – 1,6% від суми отриманого кредиту. Суму, яку можна отримати, від 50 тисяч до 3 мільйонів, але без застави лише до 1 мільйону. Якщо сума вища, то це вже потребує застави. Для аграріїв перші півроку тіло кредиту можна не погашати. Другі півроку погашається вже тіло і відсотки. Зазначу ще раз, перші півроку лише відсотки. Також ви можете на свій розсуд ці 6 місяців обрати у довільному порядку. Які вам зручно, такі і обирайте, які ви платите лише відсотки. Максимальний термін даного кредиту – 1 рік. Докладніше про усі програми для агробізнесу, у тому числі про види кредитування, які можна отримати для того, щоб прийняти участь у державних компенсаціях, можете отримати на сайті, який зазначено на даному слайді – agro.pb.ua. Запишіть собі, будь ласка, і там можна отримати більш докладну інформацію, тому що я навела, звичайно, дуже скорочену усю інформацію, усі програми компенсацій дуже докладно описані у постановах Кабінету міністрів, та можна знайти більш докладну інформацію на цьому сайті agro.pb.ua. Також там можна отримати пакет документів, які необхідно надати до банку для того, щоб отримати компенсацію. Наголошую, що компенсацію виплачує Міністерство аграрної політики, виплачує держава, а банк приймає документи для того і передає їх вже надалі у Міністерство аграрної політики для розглядання і виплати компенсації. Наразі у мене все. Ту інформацію, яку я хотіла довести до вас, довела. І, мабуть, почнемо відповідати на питання, які я бачу у чаті. Одну хвилинку. Почну з першого питання, звичайно. Так, Ігор Вус написав, є зміни до порядку використання коштів, компенсується насіння вітчизняного виробництва, це ширше, ніж вітчизняної селекції. Так, дійсно, до порядку були зміни внесені. Програма з березня місяця, наскільки я знаю, більш спрощується, і зміни будуть обов'язково, скажімо так, не можу слово підібрати. Ну, так, ми усі зміни, які вносяться до державних актів, звичайно, ми їх теж приймаємо. І з березня буде цих змін набагато більше і набагато простіше можна буде отримати компенсацію. Наприклад, будуть також, крім того, крім розширення по насінню, також буде розширення по видам господарств. Якщо деякі програми приймали участь фермерські господарства лише, то з березня розширюється коло таких підприємств. Кооперативи можуть звертатись по кредитним програмам до вас. Дивіться, дійсно, під програми компенсації попадають не лише фермерські господарства, а і кооперативи. За кредитом кооперативи також можуть звертатися. Це дуже рідка форма на сьогодні, але будемо розглядати лише одне по кооперативам, більш там докладний пакет документів. А так, звичайно, у банку обслуговуються кооперативи, вони мають право
кредитуватись. Чи є приклад компенсації, Михайло Сидюк? Чи є приклад компенсації вартості саджанців у садівництві? Ви знаєте, я не можу надати вам приклад. Чому? Тому що програма компенсації, вона не розглядається на місцевому рівні. Ми приймаємо документи, відправляємо їх до головного офісу, до Міністерства аграрної політики. У мене просто немає такої статистики. Якщо цікаво, звичайно, я можу поцікавитись і вже окремо надати таку інформацію. На жаль, на сьогодні в мене такої статистики немає. Так, ну більше питань не бачу. Якщо є ще питання, будь ласка, задавайте їх у чаті. Ага. Якщо у нас ОСГ і ФОП третя група. Дивіться, з березня будуть зміни по компенсаціях, де ФОПи також зможуть отримувати, можливо, компенсації. На сьогодні не по всіх програмах допускаються ФОПи. Треба дуже ретельно вивчати програми, які види господарств підпадають під компенсацію. Але фінансування ФОП отримати може, звичайно. Одноосібне сільське господарство – ні. Фінансування у Приватбанку не отримує, тому що воно не зареєстровано у єдиному державному реєстрі. ФОП – так, він зареєстрований, він отримує кредитування. І якщо будуть зміни у державних програмах з компенсації, також отримує компенсації. Ну, питань більше не бачу. Тому будемо, мабуть, закінчувати. Дуже дякую всім за увагу. Звертайтеся до Приватбанку і за кредитами, а також за компенсаціями. Навіть якщо ви не отримали кредит, а придбали техніку, будь ласка, програми дійсно працюють. Усі клієнти, що подавали до нас заявки, у кого був повний пакет документів за всіми умовами, усі отримали компенсації. Звичайно, компенсації виплачуються у той період, коли Міністерство аграрної політики перечисляє кошти, але до кінця року усі компенсації повністю задовільняються, усі потреби усіх аграріїв. Бачу, Ігор Вуз дописав, що до запитання про компенсацію саджанців інформація на сайті Мінагрополітики. Звичайно, повна, найбільш повна інформація по компенсаціях є на сайті Міністерства аграрної політики. По кредитуванню можете почитати на нашому сайті pb.ua або privatbank.ua. Є закладочка бізнесу. І там усі-усі кредитні програми, які можна отримати, навіть ті, про які я сьогодні не озвучила, інформація, звичайно, вся, усю інформацію викладено. Ну, а я зробила концентрацію саме на програмах кредитних для аграрів. Ну, мабуть, вже точно все. До побачення. Усім вам бажаю успіхів у вашій діяльності, тому що розвивається бізнес, розвивається наша країна.